Це мами учнів однієї з хмельницьких шкіл, де навчання проводиться виключно у дистанційному форматі. Вони хочуть, аби їхні діти вчились очно. Проте такої можливості в їхньому навчальному закладі, кажуть, зараз немає. Мама учнів 1 та 5 класів Іванна Лабунська розповідає, що біля школи є укриття, яке на балансі Міністерства оборони, але дозвіл на його використання їхньому навчальному закладу не дали. Зверталися до Семчишина, зверталися, в принципі, і в освіту. Ось, які відповіді нам задавали? Нам говорили, що це є воєнний об'єкт, тобто не можуть дати дозвіл, що він в аварійному стані, також не можуть дати дозвіл. Мама п'ятикласника Лариса Хмельницька проти дистанційного навчання. Діти, які з горем пополам навчилися читати, бо карантин почався, зараз у них починаються вже серйозні науки. Їм потрібно привикати до суспільства, до колективу. Вони не розуміють, як їм зараз поводитись з вчителями навіть. Мама першокласниці Арпіна Стойко просить надати можливість очного навчання дітям у школі. Першокласники, вони не навчались і вони не мають навіть свідомості, що це таке школа. У 39 класах школи навчається 1117 дітей. Серед них 4 перших класів, в яких 110 учнів, каже директор школи Олег Сивицький. За його словами, першачки розпочали навчальний рік дистанційно, але за кілька днів їх переведуть на очне навчання. Для цього будемо залучати будівлі, приміщення, які знаходяться поруч зі школою, підписана угода з власниками цих будівель, і вони дають нам право користування простими укриттями, дають нам добро тільки на користування приміщеннями для перших класів. Олег Сивицький каже, що для навчання їхніх учнів готові надати 5 аудиторій у спортивному ліцеї і 10 у другу зміну у школі в сусідньому мікрорайоні, в яких є укриття. Думки батьків розділились. Хто за, хто проти. Книжки ці, вони трішки віддалені від нас, то треба добиратись. Спортивний ліцей в нашому мікрорайоні. Укриття, яке на балансі Міністерства оборони і розташоване біля школи, обстежувала комісія, розповідає виконувачка обов'язків директора департаменту освіти Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. Ми отримали негативний висновок, тому що вони не відповідають тим всім вимогам. Перша вимога – це одна із вимог – це вентиляція. Так як це заклад не на балансі міст, ми не можемо по процедурі туди вкладати певні кошти для того, щоб його облаштувати. Є розпорядження голови військової адміністрації, що ми не можемо використовувати об'єкти, ну це вважається як на Міністерстві оборони, тобто якби військовий, ну, військовий об'єкт. 12 закладів загальної середньої освіти у Хмельницькій громаді, 5 в обласному центрі та 7 у прилеглих селах повністю на дистанційній формі навчання, каже Ольга Кшановська. Розглядаємо варіант використання сусідніх укриттів, які є поблизу закладів, там доукомплектовуємо їх для того, щоб в подальшому ми могли перейти на змішаний формат навчання. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.